І я постійно переконуюсь у тому, наскільки ілюзорну картину створює своїми засобами пропаганди і засобами, скажімо, заангажованого мистецтвознавства і заангажованої історії Росія завжди усвідомлюєте контекст тих чи інших слів, тих чи інших висловлювань, тих чи інших записів. Віддавайте перевагу довгим текстам, статтям, аналітиці, а не коротким новинам. Вітаю з вами Світлана Сліпченко з проекту VoxCheck. І це подкаст. Поговоримо, де ми розвінчуємо найбільш популярні міфи, стереотипи та упередження із різних сфер нашого життя. Подкаст підготовлений у межах реалізації проекту про ОНУ сприяння безпеці людини в Україні через реагування на багатовимірну кризу, спричинену війною, що реалізовується за фінансової підтримки уряду Японії. Сьогодні з нами в гостях завідувач кафедри соціогуманітарних дисциплін Київської державної академії імені Михайла Бойчу. А також автор проєкту Культур Тригер Богдан Олег Горобчук. Богдане, вітаю. Вітаю вас. Ваш канал Культур Тригер на Ютуб підписаний як відеопроект, покликаний відкрити чимало таємниць, шок контенту та сенсацію у світі мистецтва та помирити їх із логікою розвитку культури. Тож, розкажіть, що можна знайти на вашому каналі і загалом, чому ви обрали для себе саме оцей напрямок культури і мистецтва. Насправді дуже цікаве питання з того в тому контексті, як все починалося, оскільки ми зароджувалися як доволі типовий ютубівський проект із ініціативи спробувати у відеоформаті те, що вже існує в текстовому форматі. По суті, перше наше відео це начитана мною у відеоформаті стаття, яку, ну, яка завірусилася на видання Еспресо. І е, перше ж відео теж отримало 30 тисяч е, переглядів. Це було відео про гурт GoAi е, е, і у контексті української електронної сцени е, і подібних речей. Е, і по суті, контент, контент на культур Тригері першої складався з е, різноманітних відео про різні напрямки масової культури. У нас є відео, були спершу відео і про геймінг, е, включно з грою Stalker 2. Ми аналізували її культурологічний контекст. Е, про фільми, такі як Матриця або Дюна. Тобто ми пробували різні жанри. Але, зрештою, е, для мене великим відкриттям було те, що е, сюжети про мистецтво. Яке ми почали робити про українське мистецтво, е, теж можуть віруситися. Е, сюжет про те, що на полотні Ілію Юхимовича Ріпина є портрет Тараса Шевченка, е, і при чому доволі на е, видному місці, хоча мало хто на нього звертає увагу. Ось цей сюжет у нас набрав станом на зараз понад 420 тисяч переглядів. Як для пересічного каналу, на той час у нас було 1020 підписників, може 30. Це було доволі багато і е, такі сюжети. Якраз про те, що неочевидно зі світу мистецтва і що можна характеризувати або трактувати з точки зору українсько-російських стосунків, вони у нас справді доволі вірусні. І для людей дуже часто є відкриттям, що митці, яких вони всерйоз вважали росіянами, російськими митцями, виявляються так чи інакше, на повірку або великою мірою українськими, або ж ну, максимально наближеними до української культури. Хоча ступінь привласнення їх Росією настільки високий, і причому на міжнародній арені, що це так само викликає подив, як за 30 років незалежності, ми до сих пір. Не змогли переламати ситуацію в свій бік. І ось ці всі моменти нас постійно тригерили для того, щоб продовжувати свої дослідження. Я відверто скажу, за останній рік я для себе відкрив з української культури стільки, скільки не відкрив раніше за все своє життя, тому що я цілеспрямовано копаю цю тему, знаходжуючись цікаве для того, щоб робити сюжет на нашому каналі, і для себе самого роблю чимало відкриттів. І я постійно переконуюсь у тому, наскільки ілюзорно. Картину створює своїми засобами пропаганди і засобами, скажімо, заангажованого мистецтвознавства і заангажованої історії Росія, і наскільки, скажімо, сучасні розвідки українських істориків, і не тільки сучасні, але й розвідки, починаючи з 19 століття, є опозиційними до домінуючих в російській історіографії, наприклад, вплив того ж Костомарова чи того ж Максимовича на тогочасні інтелектуальні погляди 19-го 19 перепрошую. Століття, це ну колосальні речі, і вони по суті в, скажімо так, в теоріях обох йшлося про окремішність і виразну самостійність і своєрідність українського народу у контексті його порівняння з російським припустимо, народом, і останнім часом, коли ми звертаємось до цих тем. В останніх наших відео особливо ми аналізуємо якраз культуру у доволі тісній прив'язці до історичного контексту. Тому що я розумію, що для багатьох людей історична призма є просто банально ближчою, ніж призма культури, і ми намагаємося їм пояснити, що культурну призму так само варто застосовувати, тому що часто історія для нас є. Багато в чому сконструйована ідеологією в нашому розумінні. І навіть культурні коди, які в той же час існували, та ж творчість Ріпена, припустимо, вони підважують отой домінуючий історичний погляд, який тоді існував. По суті, культура часто, і культура, і мистецтво, зокрема, часто були сміливішими в своїх заявах і в своїх ну, образах, які вони транслювали, аніж тогочасна наука. З іншого боку, той же Ріпен дуже тісно співпрацював з професором Яворницьким Українським істориком, і е, так само їхня його творчість е, увібрала в себе цей український погляд саме на історію, на е, побутування тої козацької доби, і створює багато в чому козацький міф. Тобто, нам цікаво е, відповідно розбирати ось ці всі е, коди, які накопичила українська культура і українське мистецтво за дуже довгі роки е, ну, свого. Е, по суті, самобутнього існування, але безумовно в контексті і європейському, і контексті е, Російської імперії, з іншого боку, в якому е, вона так само е, перебувала, і який дозволяє тепер Росії е, пропагандистським чином привласнювати митців, які так само в цьому контексті існували. Ось і тому е, наш проект відтак відкритий до нових досліджень, до нових відкриттів. Ми завжди будемо прагнути дізнаватися більше і більше розповідати нашим глядачам. Сподіваємось, так само у співпраці з проектами, такими як ваш, ми розширюватимемо світогляд цих людей і показуватимемо їх їм можливість більш критично дивитися на російську пропаганду. І от якраз ви згадували тему історії, і я готуючись до нашої сьогоднішньої розмови, теж зрозуміла, що мені важко уявити, як можна досліджувати культуру і мистецтво, не дивлячись, от через цю саму історичну призму. Але часто з історичними джерелами, навіть у нас як. Фактчекерів виникають проблеми і просто питання: а якому із джерел довіритися, коли ми хочемо перевірити той чи інший факт. У нас раніше вже на подкасті був історик Владлен Мараєв. Ми теж задавали йому ось це питання, і він порадив певні джерела, зокрема онлайн-бібліотеки, де є архіви, тощо чи можуть користуватися. Не лише фахівці, фактчекери, а й звичайні люди, звичайні читачі, глядачі, які хочуть перевірити якісь історичні факти, які ви можете порадити джерела саме по історії, про розвиток культури і мистецтва, чим можна користуватися, і де найімовірніше можна знайти правду, або там, хоча б з якого пулу джерел треба витягати ниточками, ось ці достовірні факти. Цікаве питання, оскільки на нього немає простої відповіді, я би сказав, що на нього можна відповісти з одного боку, як, якби це задавав, це питання ставив професіонал, який хоче дізнатися, припустимо, професіонал з іншої країни, історик або культуролог, якщо він хоче дізнатися про українську культуру більше. А з іншого боку, як, наприклад, ну, назвемо це так. Пересічний, хоча я не люблю цього слова як соціолог, от нехай пересічний українець, якому просто чисто з точки зору е цікавості, е хочеться цей процес глибше копнути для себе. Е у першому випадку відтак існують е з одного боку е серйозна професійна література е академічна, тобто розвідки істориків, розвідки відтак. Е Людей, які аналізують українську культуру, це можуть бути як мистецтвознавці, так і соціологи культури і інші. Науковці, але важливо, щоб це був науковець, щоб його роботи були не псевдонауковими, не вигадками, не публіцистикою, а саме з затвердженими і верифікованими як наукові розробками, джерелами і монографіями, подібними речами. Тобто, я зазвичай раджу для людей, які справді хочуть дізнатися більше, наприклад, про український авангард. Дуже важливий і дуже недооцінений в міжнародному контексті напрямок мистецтва. І так само багато в чому вкрадено інформаційно росіянами. Я раджу, наприклад, ознайомитися з працями Дмитра Горбачова, видатного українського мистецтвознавства, мистецтвознавця, який радикальним чином вплинув на те, що молодше, ніж він покоління мистецтвознавців цікавиться авангардом, припустимо, так само важлива розвідка розвідка канадського історика українського походження Мирослава Шкандрія. Він теж досліджував авангард, якраз з точки зору України як мультикультуральної держави, і включаючи в поняття українського авангарду, наприклад, скопом творчість єврейських художників, які проживали в Україні, це безумовно домінантний підхід, який має існувати. Тобто, ми таким Тим чином, повноправно збагачуємо контекст українського мистецтва, усіма його барвами, усіма відтінками і типами митців, які проживали на території України, не відсікаючи когось за припустимо там національною чи етнічною ознакою, що в принципі в такому контексті як мистецтвознавство, в принципі, неправильно, оскільки людина може бути етнічним українцем і формуватися в іншому дискурсі, наприклад, як Воргол. Який етнічний лемко, але був винятково американським художником, українським художником ворогала ніхто і не назве, а з іншого боку, наприклад, митці такі, як. Ну, Казимир Малевич, який формувався винятково в українському середовищі, який проживав там до ну, за великим рахунком до юнацького віку, коли він виїхав на Курщину, яка теж етнічно багато в чому була українською. Тобто, за великим рахунком, Малевич формувався саме в українському середовищі, Тут тут теж потрібно робити ці, скажімо, відрізнення. І фахова література вона дозволяє відповісти на ці питання. Так само я би радив обов'язково цікавитися не тільки мистецтвознавчою літературою. Але і історичною, яка дозволяє, ну скажімо, підсумувати українську традицію поглядів на загалом істор... історичний процес як такий на формування українського народу, українського етносу, тобто український етногенез. тут я мушу порадити вам, мушу, бо не можу не порадити вам книжку Леоніда Залізняка. Точніше, його в принципі праці він частково і публіцист є чимало науково-популярних його речей. видавництві Темпера вийшла книжка присвячена стародавній історії України, і вона багато в чому відповідає на питання, припустимо, походження українського народу. І, наприклад, один із ключових моментів, які вона постулює, знову ж таки ґрунтуючись на працях видатних українських істориків різних часів. Зокрема, Михайла Гручевського і інших про те, що Етногенез українців розпочався в ранньому середньовіччі, тоді як етногенез росіян і білорусів розпочався в пізньому середньовіччі, за 500 років після того, як українці вже за великим рахунком пройшли свій етногенез і розповсюдили свою, свій тип культури, зокрема і на підкорені народи Залісся. Ось про подібні речі можна дізнатися з українських джерел, тоді як в російських такого не знайдете, тому що там домінують міфологізовані пізні Сталінські погляди на те, що існувала якась дрівніруська народність, і подібні речі. розумієте? Тому для того, щоб не попадати в пастку, на жаль, популяризованих через радянську школу і радянську освіту подібних речей, варто цікавитися сучасними джерелами, зокрема, дивитися ютуб-канали історія без міфів, локальна історія і цілу низку інших, вони доволі в простій і зрозумілі, і легкі для Прийняття формі. Якщо людина хоче дізнаватися цю інформацію, вони її дають. Можна обрати цікаву для себе тему, починати увіллятися, будете вдячні за цю пораду. Якщо ми вже згадали і про так зване культурне мародерство Росії, згадали про те, як Росія переписує історію задля того, щоб нав'язувати свій порядок денний, то хотіла от запитати про нещодавню лекцію, яку ви проводили. Підгледіло у вас на Фейсбуці, розповідали, як і чому Росія при власне українське мистецтво. Я припускаю, що на цю тему можна говорити, на жаль, надзвичайно довго, бо випадків того самого російського культурного мародерства їх, напевно, чимало. Але якщо можна сформувати умовний топ-3, отаких от найбільших вкрадених Росією пам'яток або там подій пов'язаних з українською культурою, які би топ 3 ви назвали? <свят> ну, я розумію, що це по суті виходить різати по-живому, тому що справді я в дві години ледве помістив ту інформацію, яку я тоді розповідав. Але якщо за великим рахунком говорити про якісь окремі акценти, перший акцент це. Е Вся всі ті культурні і мистецькі скарби і артефакти, які Росія протягом століть вивозила з території України, які були лягли в ґрунт український. За різних обставин історичних нехай то представники там катакомбної ямної культури, чи то представники слов'янських народів, чи то представники кочівників іранських типу скіфів і сарматів, все це безпосередньо пов'язане з територією України. Це багато в чому показує наш характер, тобто характер нашої держави, як, скажімо, місця, де між собою перетиналося чимало культур, і таке тривало степ, лісостеп і ліс, так полісся. Те, що ми поєднуємо ці всі доволі ем, контрастні між собою, здавалось би, впливи, але ми можемо це робити. М ну, ми, як українська культура, е, по суті і формуємося на, на межі цих е, потужних впливів. І за великим рахунком е, Росія, привласнюючи історичні артефакти, такі як археологічні знахідки з багатьох курганів, які були виявлені на території України, наприклад, куль Оба, е, це скіфські е, артефакти, е, знайдені В цьому кургані, які виставляються зараз в провідних історичному музеї, російському та ермітажі, е, насправді вони належать е, полю української культури однозначно, оскільки ну, е, за багатьма критеріями е, ясна річ, що місце перебування, місце знаходження, місце знайдення цих артефактів і визначає. Е, Місце їх зберігання подальшого і місце їх подальшого експонування, як мінімум, ну і так само без контексту скіфів і без контексту знайдених на території України скіфських артефактів, контекст української культури буде неповним. Оскільки я навіть мовчу про те, що такі видатні українські, потім авангардисти, як той же Олександр Архипенко, багато в чому наслідували естетику, скажімо. Іранських стел кам'яних, які ну. І тюркських так само потім, які були розповсюджені в степовому регіоні України. Тобто є певна зв'язаність, певна тяглість культурна. Я вже знову ж таки мовчу про те, що звіриний стиль скіфів і сарматів, він абсолютно потужним чином вплинув на все середньовіччя Європи. Зокрема, і через впливи Варязький до нас повернувся знову на територію України, зробивши величезне величезне коло. Росія намагається зробити вигляд, що це все жодного українського контексту. Ексту немає, що існує територія ну так званого русского міра, і все, що знайдено на території так званого русского міра, все це має експонуватися в Москві або Петербурзі і ніяк інакше. Ну, ось от такий от приклад привласнення. Наступне це коли ми говоримо безпосередньо вже про. Українську культуру як культуру українського народу, української нації, і так далі. І тому подібне. То й тут існують абсолютно чіткі, скажімо, приклади крадіжок, починаючи з того, що. Взагалі, за великим рахунком, українська ренесансна архітектура, українське ж е, е, бароко як стиль в архітектурі, в живописі, в поезії, в літературі, в ширшому сенсі, в графіці і так далі, і тому подібне, це дуже органічні для Європи е, стилі, і е, українське бароко Україна на той час, після ну, насправді. Е, під час руїни прийнято вважати, що в нас все потопилося в крові, в нас тут існувала абсолютно гола земля, тільки трупи лежали, і, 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 і ворони літали над гетьманами, які одне одного зарізали. Насправді козацька старшина після е, визвольної е, війни Хмельницького е, визвольної, окей, не визвольною. Насправді це була війна, умовно кажучи, типова для Європи Аля Кромвеля е, е, війна, яка Показувала нові соціальні постання нових соціальних суб'єктів, і е, те, що оди, одним із них був український народ в усьому його багатоманітті, це дуже цікавий факт. І от козацька старшина Хмельницького і постхмельницького отримала дуже серйозні фінансові, скажімо так, переваги, пограбувавши польських поміщиків, зокрема, і отримавши можливість володіти, по суті, житницею Європи, так е, вони отримали так само багато. То коштів для того, щоб вкладати ці кошти в те мистецтво чи в ту культуру, яка їм подобалася, зокрема в ту архітектуру, зокрема в ту церковну архітектуру, церковний живопис і багато чого іншого. Таким чином формується феномен українського бароко, який зокрема дуже потужним чином вплинув на російське бароко. По суті, Україна на той момент да ми говоримо про часи Хмельниччини і постхмельницького, коли здійснюється. Ну, за великим рахунком абсолютно неспровокована анексія спершу на рівні автономії, а потім і повна анексія Росії Україною. Ну, якщо ми згадуємо Хмельницького, то він наприкінці свого життя 57-му році вже зі шведами вів переговори. Тому його звинувачувати, те, що він там продав Україну Москві і все, і був раденький з того, це абсолютно некоректно. Ну, менше з тим, українське барок. В момент, в тому моменті, коли один культурний простір уже більшою мірою. Встановлювався не з Польщею а через неї, через з Європою, а саме з Росією, курсувала вся ця культура в тому напрямку, в північному. І за великим рахунком, російське бароко, з його різноманітними наслідками, це наслідок впливів українського бароко як стилю на Росію, а також наслідок того, що десятки українських майстрів в пошуку длінного рубля, як то кажуть, мандрувало в північному напрямку. З одного боку, Боку, ми можемо говорити, що це зрадники, і все таке, і що це так жахливо, але це буде погляд людини 21-го століття на людину, вибачте, 17-18 століття, щоб абсолютно некоректно треба розуміти і ті обставини, а зокрема єдиний православний передовсім простір. Ну і, наприклад, розуміння того, що суперкруті українські майстри могли запросто собі зробити кар'єру в Москві набагато крутішого, ніж ну, ми того часу, тому що вони були набагато гірші. Рівним. Тобто загальний рівень пересічного московита був просто неймовірно нижче, ніж рівень пересічного українця тих часів. Це треба абсолютно чітко усвідомити. Звісно, Росія зараз намагається зробити вигляд, що це все так не було. придумується якісь абсолютно ну, дурничні нікчемні теорії, які таким чином це показують. Е, ну, одна з яких це те, що існувала е, єдина міська культура в усій Київській Русі і, ну, і в подальшому, скажімо. І, і ось ця міська культура, зрештою, була більшою, більш російською, типу Вілікарозка за характером. Але це все дурниці, які серйозними вченими взагалі не сприймаються, і навіть мало хто його всерйоз коментує подібні. Але вони домінують в Росії як ключові теорії в їхній іс історії, яким протистоять окремі науковці, там, наприклад, як е, е, Тетяна Таїрова Яковлева. Які мають доступи, от ми з вами говорили про важливість доступів до оригіналів, до архівів, до джерел. От, наприклад, Тетяна Таїрова Яковлева мала доступи до архівів е козацьких, які зберігалися в Росії. Вона могла це аналізувати, наприклад, на відміну від українських вчених, от за останні років 10, які взагалі не могли собі цього дозволити. І от такі люди, як е Таїрова Яковлева, вони так чи інакше продовжують розвивати. Скажімо, дослідження козацьких часів і збагачують цей український козацький міф, ну і за це відповідно її пресують в Росії. Це теж цікавий такий момент. Це так, щоб завершити тему, звернувшись до джерел другого того факту, про який ви говорили. А третій, за великим рахунком, це те все мистецтво, яке. Так чи інакше має український характер, так чи інакше має е, дуже потужний український контекст. І цей контекст або просто замовчується, або маргіналізується в контексті цих е, окремих персоналів. Е, таких людей можна перераховувати дуже, дуже багато. Е, ну, мабуть, найяскравішим, е, ну, нехай два найяскравіші приклади: це Ілля Юхимович Ріпен, е, український контекст, якого є. На значно потужнішим, аніж російський його контекст, якщо ми говоримо про багато таких моментів. Російський контекст творчості Ріпена є критичним, він критикує самодержавство в таких роботах, як е, е, Іван е, Грозний вбиває свого сина, так Іван Грозний та син його Іван, або в таких роботах, як Царівна Софія. Він е, по суті е, ставить питання про Ну абсолютно неадекватні соціальні порядки в російській імперії в таких картинах як бурлаки на Волзі, ну і там ряді інших, де він е, пише ну, маргіналізовані особи, так а з іншого боку, подивіться на його український, е, скажімо, пласт його творчості, де ми бачимо абсолютно геніальну картину вечорниці, в якій ріпен не тільки звертається до е, живописання української. Е, я би сказав так: етнографічних особливостей української хати її. Скажімо так, зсередини він її показує. Крім того, всього він ще експериментує зі світлом і робить ну, доволі сміливі е, в межах реалістичного живопису кроки. Очевидно, найяскравішою роботою Іллі Ріпена його українського циклу є Запорожці. Це одна з найдорожчих робіт Російської імперії, загалом, яка е, в, в момент після свого завершення зробила таку цікав... цікавезну подорож по Європі і навіть заїхала до. Чикаго, де експонувалася і викликала у багатьох захват. Ну і звісно, робота Ріпена гопак так само вартує увагу, хоча б тим, що це остання його робота, яку завершував 85-літній чоловік. Дуже старого віку, але він все одно до останнього працював над українською темою у своїй творчості. Ну і ще один художник, який однозначно вартий, того, щоб його згадати, це Казимир Малевич. Це художник польського походження по крові, але художник, який, безумовно, виріс в українській культурі і потужно на українську ж культуру вплинув і зазнав її впливу так само, якщо говорити про народну культуру. Так він зробив свої найбільші і їх оприлюднив територіально на території Росії, однак стверджувати, що після цього, що він саме російський художник, не має жодних підстав. Звісно, це був український художник, який зробив шорах в Петербурзі, як це до нього робив, наприклад, Тарас Шевченко, і після нього робив, наприклад, той же Ілля Кабаков. У підсумку ми маємо вкрадені Росією артефакти, вкрадених художників, вкрадену і переписану історію, врешті-решт, створену Росією повністю альтернативну реальність того, що відбувалося, і що навіть зараз відбувається в Україні і з Україною з нашою культурою, з нашим мистецтвом. Закономірне питання: що із цим робити? Що може зробити на вашу думку держава? Що може зробити громадянське суспільство? Чи може чимось допомогти міжнародні організації? Тут є два ключові моменти. Перший це популяризація знання, популяризація справжнього знання, популяризація е, тих розвиток академістів, які вже існують. Це довгий час робилося у вигляді дорогих мистецьких альбомів, у вигляді маргінальних телепередач, які дивилися люди після 12-ї ночі і так далі, і тому подібне. Але прийшов час це робити максимально гучно. Зокрема, ми це робимо на Ютубі, дехто це робить в інших соціальних мережах. Держах, в інстаграмі є потужні сторінки, які показують про те, що те чи інше мистецтво є українським і пояснюють чому. Тобто, процес цей зараз семимильними кроками рухається. На жаль, я не бачив, що, щоб держава щось робила зі свого боку. Тут дії держави могли би полягати в. Спонсоруванні такого чи іншого контенту, який би це популяризував. Ну і звісно, в тому, щоб держава влаштовувала виставки українського мистецтва за кордоном, оплачувала діяльність е, митців, які популяризують подібні речі, подібні, е, скажімо так, твердження. Головне, напевно, все-таки е, розвивала, е, влаштовувала конференції, розвивала академічну сферу і стимулювала би, щоб. Е, Якісь академічні дослідники могли витрачати свій час на е, такі питання. І писали праці в тому напрямку, і ці праці мали міжнародний резонанс і були всерйоз прийняті за кордоном. Ну і звісно, те, що теж відбувається, це вимоги української громадськості до, ну, до іноземних музеїв щодо перетитрування, переатрибуції, якщо говорити науковою мовою, тих чи інших митців. Так, наприклад, вже сталося з Іллею Ріпиним, уже сталося з Казимиром Малевичем в багатьох музеях їх. Переатрибутовують як е, митців, як мінімум, народжених Україні, вказуючи їхнє місце народження, як Україна е, і називаючи українськими художниками так чи інакше. Е, я вважаю, що можуть існувати багато інших способів впливу як держави, так і наших міжнародних партнерів на е, ці напрямки, але я думаю, тих достатнього інтересу до тих, які я вже назвав, уже би могли змінити ситуацію доволі радикально за порівняно короткий термін. Що ж це чудово, і на сам кінець ваші особисті поради для наших глядачів слухачів про те, як же розвивати критичне мислення, навички медіаграмотності, особливо коли працюєш із інформацією, новинами, повідомленнями стосовно культури і мистецтва. Я вважаю, що дуже важливо розвивати в собі навичку лонгрідінгу, тобто віддавайте перевагу довгим текстам, статтям, аналітиці, а не коротким новинам, які діють на емоції. Тому дуже часто новини спрощують контекст, і такі серйозні теми і складні теми, як мистецтво, культура, спотворюють. І Росія, зокрема, так само багато чого спотворює. Вона, працюючи проти українського, ну серйозного ставлення України до свого мистецтва, вона, наприклад, намагається висміяти контекст Малевича, просто банально спрощуючи його контекст український тільки тим, що він народився в Києві. Насправді це все дурниці людям, які знають про Малевича трошки більше, вже відомо про той значно більший український контекст. Але для того, щоб мати на це правильний погляд, потрібно читати довші тексти, а не просто новини. Це один зі способів. Інший це звертатися до перших джерел. Якщо ви знаходите якусь контроверсійну, дивну інформацію, яка вам, у вас викликає запитання, наприклад, що нібито якийсь історичний діяч або митець, ну, наприклад, там. Куінжі стверджував, що він російський художник. Перевірте, як він це сформулював. Іноді, от якщо говорити про Куінжі, він це сформулював так: я винужден признати, що я русський художник. Чи можна це вважати якщо чисто сердечно не схоже, абсолютно. мені теж не схоже, як на те, що людина справді себе називає російським художником. Скоріше він е, показує, що він дуже не хоче цього робити, але держава його до цього так чи інакше стимулює. Ну і так далі. Тобто е, потрібно завжди. Усвідомлювати, що навіть е, якщо ви читаєте оригінал, в нього теж є свій контекст. Е, наприклад, Ілля Ріпен е, застосовує в описі е, в, часто росіяни оперують тим, що е, говорячи про українців, які жили поблизу Чугуєва. Ілля Ріпин називає їх запікаєте хохлами, і е, це, тобто, е, характеризує його як нібито російського письменника. Е, Художника, так? письменника в контексті того, що він залишив спогади. Так? Тоді, як там же приблизно, за кілька абзаців до того, той же Ріпен називає купців, які прибувають торгувати в Чугуїв, кацапами. Тобто, якби він російський художник був би, він точно би не назвав людей з Росії, так як він їх назвав. Тобто, вочевидь, Ріпена була доволі таки специфічна ідентичність при погляді на це, він вважав себе нащадком козаків військовим поселянином. Він не вважав себе ні українцем-селянином, якого він називав хохлами, ні росіянином-купцем, якого він називав Кацапом. Він, от, в нього було щось третє. Але з точки зору ХХІ століття зрозуміти це надзвичайно складно. І це. Ще одна пастка критичного мислення, точніше, як, одна пастка, в яку в яку можна потрапити, але цього не дозволить критичне мислення, яке нам говорить, завжди усвідомлюєте контекст тих чи інших слів, тих чи інших висловлювань, тих чи інших записів. У Куінжі і Вріпена, от в тих випадках, що я навів, він був доволі специфічний, з точки зору 21-го століття. Складний і справді для нас трошки дивний, але треба робити просто скидки, що це був інший час. Це меншими українцями, менш українськими художниками обох з них не робить. Що ж, маємо тоді поради читати лонгріди, привчити себе до довгих текстів, звертатися до першоджерел і не забувати про контекст. Дякую вам, що завітали до нас. Дякую за цю розмову. А тим часом Росія продовжує генерувати сотні фейків щодня, просто. Отруюючи наш інформаційний простір, тому залишайтеся із нами, адже надалі ми будемо ще і ще спростовувати фейки, міфи і стереотипи із найрізноманітніших сфер нашого життя. Підписуйтеся на наш канал і бережіть себе.